Ми завжди в епіцентрі подій. Журналісти Думской ТВ протягом всього року намагаються донести вам найактуальнішу і найцікавішу інформацію. Без відпочинку і часом без сну ми стежили за політиками, вели розслідування, брали участь в спортивному житті Одеси. Ми вже проїхали треть путі, ура! На самом деле все очень круто. Очки нужны обязательно, потому что мне какой-то шмель попал прямо в глаз. Вели розслідування трагічної пожежі в дитячому таборі «Вікторія». Он был построен изначально так, что он не мог не сгореть. Если бы не сгорел в сентябре 2018 года, он бы сгорел в сентябре 2018. Нерідко журналістам доводилося працювати в екстремальних умовах, але ми не змінюємо своїх принципів і ведемо прямі репортажі з місця подій, проводячи зухвалі операції з викриття незаконних торговців. Скажіть, а чому відсутні чіпи на ялинках? А та йде, слушай. Стежили за народними депутатами. Окрім усіх цих також обговорень і цього законопроекту, також і ухвалили закон щодо зміни у військових стандартах. І були свідками справжнього кохання між тваринами. Такої любви, як була між цими животними, рідко зустрічеш у людей. Ми розповіли суспільству про бідних турецьких овець, які застрягли в порту Чорноморська. Ми вже тут ободрали і дерев'я, і траву, все, що тільки можна. Ну, потім ми вже потеряли надію, але все одно тут знаходжу хоч щось, я їм стараюсь дати, тому що вони вмирають у мене на глазах, мені кричать отак от. Не чужий нашим журналістам прекрасний живопис, навіть якщо заради того, аби його побачити, доводиться залазити в катакомби Одеської області. Здавалося б, звичайні картини, але все змінюється, коли зникає світло. Щоб розповісти нашим глядачам про стан доріг в Одесі, ми часто ходимо з лінійкою. Ями шириною в 1,5 метра та глибиною приблизно в 15 сантиметрів. Цю дорогу автомобілісти намагаються об'їхати, щоб не пошкодити своє авто. Все це ми робимо для вас. У новому 2019 році ми продовжимо працювати та висвітлювати події нашого міста та країни. Для вас працюють Олександр Ніколаєв і вся команда Думской ТВ. Залишайтеся з нами завжди цікаво.